У Запоріжжі піймали банду квартирних злодіїв. Про це сповістила обласна поліція. Двоє затриманих з Одеської області, один із Донецька. З допомогою відмикачок вони проникли в квартиру в Комунарському районі, кажуть в поліції. Поцупили цінні речі, близько 12 тисяч гривень. Потім намагалися втекти в автомобілі, але правоохоронці їх затримали. Підозрюють, що саме ці люди скоїли з десяток крадіжок у Запорізькій області. Двоє заходили в квартиру, третій чекав у машині. Поліція вилучила у них авто і украдені речі. Чоловікам загрожує до 6 років ув'язнення. Ну, десь часа 2,5 назад я заїжджав на квартиру к отцу забрати документи. Він лежить в лікарні зараз. Ну, поїхав його провідувати і поступив дзвінок від сусідки, що скрита двері. Ну, приїхав, обнаружив скриту двері з поломаним замком.